В департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації відбулася прес-конференція за підсумками роботи медичних закладів Прикарпаття у 2013 році. Директор департаменту Роман Мельник розповів журналістам про те, що зроблено у галузі медицини краю. А зроблено чимало. Достатньо сказати, що цьогорічний бюджет медицини Івано-Франківщини буде на 50 мільйонів більше минулорічного 577 мільйонів 873 тисячі гривень. В минулому році створений обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Затверджена регіональна цільова програма розвитку екстреної медичної допомоги в області на 2013-2017 роки. Поліпшується первинна медико-санітарна допомога. Створено та зареєстровано 10 центрів первинної медико-санітарної допомоги та дев'ять сімейних амбулаторій. Придбано автотранспорт на суму 850 тисяч гривень для сільських закладів охорони здоров'я. Розвивається хоспісна та паліативна допомога 25 грудня. Відкритий перший в Україні хоспіс для дітей на 15 ліжок на базі надвірнянського будинку дитини. Відкритий центр слухомовної реабілітації дітей в обласній дитячій лікарні. При Івано-Франківській міській дитячій клінічній лікарні облаштоване вікно життя для прийому новонароджених, від яких відмовляються матері. Створене відділення кризових станів, денний стаціонар та відділення медсестринського догляду в обласній психоневрологічній лікарні номер 3 в обласному онкологічному диспансері. Відкрили нові кабінети УЗД та ендоскопії. Успішно розвивається малоінвазивна кардіофіка. Хірургія. Здійснено 636 діагностичних коронографій і 278 стентувань при гострому інфаркті Міокарда. Підписані угоди про співпрацю та обмін досвідом з Румунією, Польщею, Угорщиною Австрією. На загал, наголосив очільник охорони здоров'я області, в минулому 2013 році медицина спрацювала добре.